Вітаю, ви дивитесь програму «Відкритий діалог», і сьогодні у нас в гостях міський голова Сергій Одарович. Вітаю вас після свят. Як настрій? Чудовий, робочий. Як відсвяткували? Тихо, мирно, як завжди. Це чудово. Взагалі, ми сьогодні будемо говорити про новорічний настрій, про згадаємо минулий рік, поговоримо про майбутній. Чим вам запам'ятався особисто 2014 рік? Ну, напевно, якщо говорити про такі особисті враження, то, напевно, це найбільше запам'ятався рік величезною кількістю нових знайомств, нових облич, нових очей. Переважно це люди, які перебували, як образно так би назвав, в стані громадянського сну. Причому багато серед них моїх знайомих, і близьких знайомих, і давніх знайомих. Але події Майдану, вони їх просто розбудили. Ці люди буквально там місяці прожили на Майдані. В них прокинулось розуміння приналежності до народу, приналежності до громадянського суспільства. Хоча до цього дуже багато з них займали абсолютно таку пасивну позицію суспільну. Іноді ходили на вибори, іноді навіть не ходили на вибори. Сьогодні вони абсолютно іншу позицію займають. Тому, мабуть, це таке найбільше враження від того, як змінилися люди і змінилося ставлення людей до свого життя, до своєї держави і з'явилось відчуття відповідальності за власну долю і необхідності особисто теж втручатися в процес управління державою, принаймні на рівні вибору керівників, вибору депутатів, президентів, мерів. Так далі. А що для вас особисто позитивного все ж таки? Особисто приніс 2014 рік? Позитивного я скажу, що, на жаль, дуже мало було позитивного. Із тих позитивних речей це, безумовно, мене надзвичайно, навіть не знаю, як підібрати слово там, втішило, порадувало, вселило колосальний заряд енергії, підтримка черкасців, які втретє обрали мене міським головою, незважаючи на цілу купу, скажімо, там бруду, інсинуацій, які вигадувалися, кримінальних переслідувань, які відбувалися, і так далі. Причому, я схильний вважати, що це абсолютно свідомий вибір, тому що голосували не за когось нового, невідомого, який щось обіцяв і таке інше. Я приходив до людей лише з позицією того, що було зроблено мною, нашою командою вільних демократів за попередні роки. І отримали підтримку, причому за з усіх трьох виборів, які я вигравав, то підтримка була значно вищою, ніж на попередніх двох виборах. Тому, скажімо, для мене це величезна довіра і величезна відповідальність. І друге, це безумовно те, що буквально перед самим Новим роком закінчилось майже дворічне кримінальне переслідування мене. Суд поставив крапку в цьому питанні, повністю виправдав мене, визнав мою невинуватість по всіх пунктах обвинувачення, які висувала прокуратура. Тому це також для мене особисто, незважаючи на те, що я абсолютно був переконаний у власній правоті, але розумієте, коли ти ходиш під сокірою і прокурори, грюкаючи кулаком, вимагають на 5 років тебе закрити у в'язниці за звільнення кількох працівників, то щось в душі все одно тобі заважає, воно тобі муляє, нервує і так далі. Тобто, відверто кажучи, безумовно, воно дуже тяжко передавалося, переживалося мною і особливо членами моєї родини поставити себе на місце моїх батьків, моєї дружини, моїх дітей. Це дуже непросто в родині було пережити ці 2 роки кримінального переслідування. Якось святкували в родині ось цю перемогу в суді? Ви знаєте, ми з батьками нам не вдалося перетнутися телефонічно, обмінялися інформацією. А вдома з найближчими друзями зібралися в той вечір, випили, мабуть, пляшку вина, приготував я м'ясо, і відзначили. Ви готуєте м'ясо? Не дружина? Тільки я готую. Іноді, якщо в якихось стравах, там вплови і так далі, то готує дружина, а так, фірмова страва – це стейк без будь-яких там соусів і таке інше, просто перець, сіль, мінімальна кількість, скажімо, приправ, свіже м'ясо на багатті – це традиційна
страва і готую лише я. А зазвичай хто у вас готує в сім'ї? Я так розумію, у вас часу мало. Ви знаєте, у нас якось воно відбувається, ну, мабуть, сумарно відсотків на 70 готує дружина. От, але зазвичай ми готуємо якось разом. У нас не виходить вести здоровий спосіб харчування. Дієтологи радять, що треба там до 6 вечора та повечеряти і так далі. Але коли ти працюєш до 7, до 8 чи до 9, додому добираєшся там о 9, о 10 вечора, то приїхали швиденько, щось разом розподілили, хто робить салат, хто там варить гречку, швиденько організували і через там 20 хвилин сіли поїли. Тому зазвичай разом, якщо донька є вдома, то разом з донькою. Зрозуміло. На вашу думку, от 14-й рік, він позитивно змінив людей, чи все ж таки є якийсь негатив від усіх цих подій? І що буде далі? Я вважаю, що, мабуть, і позитивно, і негативно. І важко сказати, чого більше. Тобто, з одного боку, є величезний позитив, тому що велика кількість людей прокинулася, почала цікавитися своїм життям, почала розуміти, що відповідальність є на них самих. Це є позитив. Негатив той, що в мене відчуття, що рівень агресивності людей суттєво виріс. І це сьогодні проявляється в тому, що буквально там щодня надходили повідомлення, і я думаю, що ще тривалий час будуть надходити повідомлення про якийсь збройний напад, про якийсь терористичний акт, про якусь пограбування там з використанням вибухівки. І плюс, якби стали модними нові форми управління. Тобто, замість того, щоб управляти головою, думати мізками і так далі, починаємо ми вважати, що найкращий спосіб управління – це принести там шини, розкласти багаття і так далі. Бачки, сміттєві ще. О, сміттєві бачки і так далі. Я вважаю це дуже сильним негативом, який нас дуже сильно відштовхує назад в, ну, я б сказав би, там, в сторічну давність, тобто десь 1917 рік, абсолютно такі от шаріковські методи, які описані у Булгакова «В собачому серці». Так? Тому я думаю, що одне і друге якось балансують, як позитивне, так і негативне. Просто так ходиш по місту і бачиш, що люди сумні, мало посмішок, якісь от йдуть так от в одну точку. Ви знаєте, безумовно, присутнє велике розчарування. У мене так само велике розчарування, тому що коли в березні місяці формувався новий уряд і Яценюка ставили прем'єром, то був період, ну я якби Арсенія Петровича знаючи багато років і стикаючись із ним, ну в мене до нього довіри не було. Але коли я слухав його виступи і перші дні роботи, там перші тижні навіть роботи на посаді прем'єр-міністра навесні 2014 року, то навіть я йому почав вірити в тому, що він дійсно взяв на себе роль камікадзе, взяв на себе роль людини, яка не претендуватиме на рейтинги, на популярність, а проведе ті необхідні для країни реформи, які просто вже десятиліттями назріли і всі уряди боялися починати їх проводити. Але, на жаль, минув рік, ну ще не повний рік, 10 місяців минуло від того моменту, як Яценюк став прем'єр-міністром, жодна реформа не проведена. Жодне питання не розв'язано і навіть не почали розв'язувати. Тобто ми знову побачили, що іде гра просто на рейтинг, необхідні для країни речі не проводяться, і ми побачили, що Яценюк якби всю цю роботу, якби попереднім прем'єр-міністром, він використовував для підготовки до парламентських виборів, для того, щоб формувати там фракцію свою у парламенті і таким чином через фракцію домагатися знову посади прем'єр-міністра. Тому, звичайно, це величезне розчарування. І я не бачу на сьогоднішній день у Яценюка готовності проводити реформи, покласти край корупції. Навпаки, я мушу вам сказати, що я не побачив жодної кримінальної корупційної схеми, яка була би перекрита Яценюком. Всі ті схеми, які будувалися попередніми урядами, все те, проти чого виходили люди на Майдан, вимагаючи відставки Азарова, вимагаючи відставки
Януковича, всі ці схеми абсолютно лишилися. Може, Яценюк не знає про ці схеми? Може, він знає, там такі... просто змінилися люди. Переважно, якщо ми подивимося, а хто став над цими схемами, то переважно це люди з Чернівців, десь однокласники, десь друзі однокласників, прем'єр-міністра. Тому я вважаю, що це, звичайно, дуже сумно, і я сподіваюся, що все-таки в парламенті сьогодні вистачить політичної волі примусити прокуратуру, примусити Службу безпеки розслідувати ці всі схеми і притягати до відповідальності. Певні такі перші сигнали якби пішли. Якщо не помиляюсь, уже двох таких от керівників, які були поставлені уже, як його назвати, попереднім урядом Яценюка, вони вже сьогодні відсторонені від посад, заарештовані, розпочаті кримінальні переслідування. Я думаю, що, можливо, лише от втручання, скажімо, силовиків дозволить припинити існування цих корупційних схем. Так, ну давайте все ж таки про добре, про прекрасне, адже все ж таки новорічні свята. Я пропоную зараз переглянути невеличкий відеосюжет про те, як в Черкасах відзначали Новий рік та Різдво ось буквально в минулих роках. Містяни вже звикли до зимової казки кожного року і створюють заходи, які проходять традиційно. Серед таких – соціальний проект «Святий Миколай живе в кожному з нас», фестиваль льодових скульптур «Кришталь» та смачна новорічна країна. Свій 10-літній ювілей наступного року святкуватиме соціальний проект «Святий Миколай живе в кожному з нас». Уперше його провели 2007-го, аби допомогти знедоленим дітям. Так будь-який черкасець може стати Дідом Морозом та здійснити новорічну мрію тих, хто позбавлений батьківської любові. Для цього малечі пише листи з побажаннями, а волонтери розвішують їх на ялинках, які встановлюють у найбільших торгівельних центрах міста. У 2014-му організували ще один фестиваль «Дива Святого Миколая». Завдяки таким проектам щороку мрії сотень дітей стають реальністю. Дитина вірить, що є Святий Миколай, ну ніколи не бачила. І каже, мама, це справді справжній Святий Миколай? Звичайно, справжній Святий Миколай. Діти повірили, що це справжній Святий Миколай. Наступним за своєю довговічністю стає морозний кришталь. Фестиваль льодовикових скульптур відбувається з 2008 року в сквері за облрадою. Тематика його щороку нова – від героїв гогольської творчості до футбольних експонатів. Шедеври з криги виробляють майстри льодової справи. Разом із ними підкорюють морозний кришталь і пересічні черкасці. Для дітей, я думаю, це взагалі якась сказка наяву, а не во сні, як говориться. І тим більше, видя, як ці скульптури створюються буквально на глазах, за день, за два, за три, це теж цікаво. Тому що звичайно скульптор, художник, він працює в мастерській, видно тільки його кінечний результат. А сам момент творчества, я думаю, дуже цікавий людям. Фестиваль «Смачна новорічна країна» у Черкасах проводиться з 2010-го. Солодкі лоти йдуть з молотка заради благодійності. Експонати містяни виготовляють власноруч на безкоштовних майстер-класах. З року в рік масштаби унікальної виставки більшають. Найголовніша мета – це дітей призвичаїти до благодійності. І ще й включити їх у творчу діяльність, щоб вони своїми руками могли зробити подарунок тату, татові, мамі, бабусі, дідусю на День Святого Миколая, на Різдво, на Новий рік, щоб це було від серця, від душі. На останньому фестивалі кулінарити навчилися зо 2000 черкасців. Вторговані на аукціоні кошти передають на лікування онкохворих дітей. Рекордною стала минулорічна сума. Благодійники зібрали близько 17 тисяч гривень. Вже цього 2015 року містяни запрошують на різдвяну коляду 10 та 11 січня. Протягом двох днів в обласній філармонії колядуватимуть черкаські колективи та гості з інших міст України. Ось такі вони були черкаси. Що цьогоріч все ж таки буде на новорічні свята та на Різдво в Черкасах? Уже сказали, що буде коляда. Що стосується, скажімо, фестивалю «Кришталь», то на сьогоднішній день не зрозуміло, що ми чи зможемо його провести чи ні. Тому що тут є два серйозних фактори. Перший, безумовно, це погода. Ми бачимо, як у нас теплі абсолютно дні з температурою там, до 10 градусів тепла. Змінюється буквально протягом кількох діб на мінус 10. Тому, звичайно, в таких коливаннях температури проводити під відкритим небом кришталь – це
ну, шансів мало, що ці фігури тривалий час простоять. З одного боку, з іншого боку, все одно, незважаючи на те, що ми не витрачаємо бюджетних коштів на подібні фестивалі, але все одно, якби це кошти, які сьогодні, ну, на моє переконання, важливіші не в Черкасах, важливіші в зоні АТО, важливіше як допомога нашим хлопцям, які сьогодні захищають Україну і її територіальну цілісність на сході України. Тому, скоріш за все, що кришталя не буде в 2015 році. Ну і думаю, що ми знайдемо спосіб якось економно провести зиму в рамках масляної. А ось в ці дні ось не буде кришталю? В ці дні кришталю не буде, але я сподіваюся, що у нас через буквально кілька днів запрацює повноцінна ковзанка в центрі міста довкола фонтану з невеличким таким містечком, де зможуть люди чудово провести час, оздоровитись, катаючись на ковзанах, дати можливість отримати насолоду дітям. Думаю, що це от така основна цікавинка, скажімо, цьогорічної зими. Ви вже приготувалися поковзати на ковзанці? Ви знаєте, я в дитинстві, щоб ви розуміли, майже всі канікули, зимові канікули проводив на ковзанці. Або це відбувалося на штучній ковзанці, або ми з хлопцями виходили на Дніпро, влаштовували змагання, ігри в хокей. Ну, але тоді зими були чудовими. Тоді зима починалася в середині листопада місяця і закінчувалася десь в середині березня. І стабільно трималася крига, і можна було цим займатися. Потім якийсь тривалий час, років 20, я на ковзани взагалі не вставав. І якось кілька років тому, 8 березня, прокидаємося вдома, і донька до мене пристає: «Татусь, все, сьогодні їдемо на ковзанку». І ми поїхали на штучну ковзанку в Броварах, стали на ковзани, і закінчилося це досить сумно, тому що я якось трошки втратив, зрозуміло, за 20-ліття навички поведінки на ковзанці, і управління ковзанами закінчилося тим, що я просто вивернув собі коліно всередині, так би мовити, самого сустава, і повернувся до Черкас уже в гіпсі. І, мабуть, тижнів два ходив на милицях, піднімався там до себе в кабінет, і народ там жартував, що от якийсь там теракт проти міського голови проводили і таке інше. Тому отак от закінчилась моя спроба повернутися на ковзани. Страх, і я думаю, що, напевно, я вже принаймні до пенсії ставати на ковзани не буду. А вже там можна буде спробувати. Все одно нема чого втрачати, треба в гіпсі полежати. Ну, полежу в гіпсі. А чи можливо організувати якісь такі, от на Дніпрі, коли замерзне вода, так, якийсь такий хокейний турнір, матч команди міського голови проти команди, наприклад, секретаря Черкаської міської ради, знаєте, такий хокейний. І ось на ось цьому майданчику вирішувати усі от питання такі, хто переможе. Я думаю, що можна. Треба буде подумати над цією ідеєю. Думаю, що це можливо. Причому можна і залучити депутатів, приблизно однакові, скажімо, там можуть сформовані бути команди. Тому я думаю, що це може бути цікаво. Не знаю, наскільки це зацікавить вболівальників потенційних. Але хороша ідея. Ну тільки що без крові, так все в межах правил. Ну там уже як складеться. Шайба вона ж тверда, розумієте, тому гарантувати, що все відбудеться без якихось травм, я боюсь, що ніхто не зможе. Зрозуміло. Сергій Олегович, я от пам'ятаю, ваша дружина, вона часто організовувала під Новий рік акцію, коли ялиночки стояли в деяких торгових центрах, і люди обирали подарунок, який подарують дітям з дитячих будинків. Так? Ну, багато черкащан брали участь в цій акції, дарували, а ось зараз чомусь немає. Можете пояснити, чому? Знаєте, якщо сказати відверто, то у Анжели таке певне розчарування відбулося. Навіть пам'ятаю, коли це відбулося. Це відбулося буквально в травні позаминулого вже року, 2013 року, коли справа щодо мого незаконного звільнення з посади міського голови розглядалася в Соснівському районному суді. І прийшла дружина підтримати мене, прийшла наша команда підтримати. І якби прийшли люди, які були там організовані губернатором Тулубом, тодішнім його соратником активним Олександром Радуцьким, Павлом Карасем. І серед тих людей, які там людей 10-15 прийшло з протилежного боку мітингувати, виявилася та волонтерка, яка впродовж 5 чи 6 років з Анжелою спільно проводила цю акцію. Угу.
От. І якби, ну, проєкт «Святий Миколай живе в кожному з нас», якби він розрахований чисто на волонтерську роботу, на відчуття якби справедливості, на те, щоб допомогти тим дітям, які, на відміну від своїх ровесників, позбавлені якихось можливостей в житті, чи через якісь обмеження фізичні, чи через відсутність батьків і таке інше. І тут виявляється, що ті люди, які якби несли це добро, вони просто за там 50 гривень приходять кричати всякі гадості на мене, на, по суті, на мою дружину і таке інше. І я скажу, що ну, Анжелі було настільки якось це неприємно, вона кілька місяців не могла заспокоїтися. Коли десь заходила мова про цей проєкт або про цей інцидент, то ну, в неї просто от, бринів голос, сльози ледве-ледве вона стримувала. Тому я думаю, що вона просто ще не може психологічно відійти від ось, цього інциденту. По суті, через одну волонтерку, так, багато безумовно, людей. Безумовно, але це показник якби цієї от якоїсь, ну, двуликості, да? Це показник якоїсь нещирості. Тобто, ага, раз це дружина мера, значить треба десь, може до неї поближче бути, може десь щось перепаде, близькість до мера, може якимись благами можна буде скористуватися. Я думаю, що от, безумовно, якби я не відчував цього використання, але можливо такі от наміри були. Тому якби, ага, вже не мер, значить все, давай тут платять гроші, 50 гривень, підемо його мочити, 50 гривень заробимо. От, тому я сподіваюся, що все-таки це пройде, я сподіваюся, що вже наступного року Анжела повернеться до цього проєкту. Але на сьогоднішній день от ситуація така. Сергій Іванович, ну, зрозуміло, будемо сподіватися, що повернеться ця акція. Але все ж таки от цікаво дізнатися, бували такі випадки, коли через ваших родичів, якось, ну, як ви кажете, дійсно намагаються поближче до вас стати, аби вирішити якісь питання? Бували, безумовно. І як от ви от дізнаєтеся, що вас хочуть використати? Ну, у нас якби ну, в родині повна відвертість і... Тобто, якщо йде ну, спроба там, да, через там, когось із рідних чи близьких донести мені якусь інформацію, якесь прохання, пролобіювати якісь питання, то якби ніхто цього не приховує. Ну, от, одразу кажуть, відразу кажуть, ну от до мене звернулися, там, дружина каже, були навіть випадки, коли, ну уявіть собі, через Київ, через мого батька заходили там теж, що там когось влаштуєте на роботу і таке інше. Тобто, ну, різні були випадки. Кого ви влаштували? От, не влаштовував нікого, тому що ну, якби принциповий підхід, що якщо хтось прагне роботи, будь ласка, є конкурс, є резюме, є якийсь випробувальний термін і так далі, і так далі. Будь ласка, на загальних засадах. Тому ну, я не можу пригадати, щоб десь якась преференція комусь була надана. Тобто ну, ми... Перші там кілька разів це досить болісно приймалося, навіть от були випадки, що перші одну чи дві спроби, там батьки навіть десь ображалися, ну, типу, ну чого ж, ну це ж там от наш знайомий попросив, ну що тобі важко? Кажу, ну розумієш, ну в цій ситуації один раз зробиш, тоді виникає питання, чому не зробити другий раз, чому не зробити третій раз. От, тому якби не повинно бути ніяких цих речей. Тому з тих пір немає образ, просто всі прохання, які... надходять, вони озвучуються, тобто, якби, мої рідні, близькі, вони чесні перед прохачами, от, лобістами, що вони передали мені інформацію. Але, якби, озвучили інформацію, все, на цьому все закінчується. Зрозуміло, дякую за відповідь. Яке ваше от найбільше досягнення 2014 року, як людини, як міського голови? Ну, якщо міського голови, окрім того, що ви стали міським головою. Складний рік в плані якихось досягнень, я скажу, по суті, весь 14-й рік це просто були намагання втримати ситуацію і бодай що-небудь зробити. Мені здається, що із тих речей, які є корисними, які, я сподіваюся, на наступні роки будуть мати вплив на розвиток Черкас, це розробка і, скажімо, ну, такої цілісної концепції містобудівного маніфесту Черкас. Тобто базових принципів, за якими має розвиватися місто, за якими має воно розбудовуватися, він на сьогоднішній день ще не є, скажімо, документом, який набув статусу обов'язкового до врахування, але я переконаний, що в цьому році, от в 2015 році,
рішенням міської ради, ми все-таки його затвердимо і зробимо обов'язковим для дотримання. Тобто це той документ, який чітко визначає пріоритетність людини в міському середовищі. Не автомобіля, не виробництва, не там ще чогось, а саме от людини, і все повинно бути і будуватись, і розвиватись, і облаштовуватись так, щоб конкретно людині було зручно. Це стосується всього. Це стосується бізнесів, це стосується вулиць, це стосується тротуарів, це стосується затінку, бізнесів, вітрин, реклам і так далі, і так далі. Тобто такий багатофакторний абсолютно документ, складний через свою таку різну направленість. Але от минулого року мені вдалося якби завершити роботу над цим документом. Працював, власне, особисто, сам працював, багато книжок перечитав, багато фільмів передивився, які стосуються от саме розвитку міст, забудови міст, реорганізації, скажімо, міст. Далі на другому етапі долучилася вся команда вільних демократів. Ми суттєво доопрацювали цей документ, і я думаю, що от на початку цього року ми проведемо цілу низку різноманітних зустрічей з громадськістю, з будівельниками, архітекторами, проєктантами, власниками бізнесів і так далі, щоб переконати суспільство в необхідності дотримання цих правил. Оце, напевно, із таких от речей, мені здається, що в минулому році от те, що вдалося. Багато цих речей вдалося вже реалізувати в проєкті вулиці Менделєєва. Довелося суттєво переробити проєкт, який був започаткований в мою відсутність на посаді міського голови, в частині, скажімо, облаштування тротуарів, в частині облаштування громадських місць, в частині безпеки, скажімо, людини на вулиці, на тротуарі, на переході і таке інше. На жаль, ще не всі будівельні роботи там завершені, але навесні, коли вони будуть завершені, можна буде от переконатися в усіх, так би мовити, тих дрібних, здавалось би, речах, але які акцентують увагу в першу чергу на тому, що людина є головною в місті, а вже після цього якісь заклади, якісь магазини, якісь автомобілі і так далі, і так далі. А як людини? Як людини, ви знаєте, я щасливий з того, що от минулий рік став роком визначення і успіху моїх дітей. В першу чергу сина. От син якраз в минулому році ствердився як така самостійна абсолютно людина, яка повністю взяла відповідальність за своє життя на себе особисто. Тобто він вже вилетів із домашнього гніздечка. Він успішно веде самостійний бізнес, тобто вже не просто на рівні там помічника, скажімо, Анжели. Він самостійно абсолютно веде, він сьогодні зростає, і його бізнес, незважаючи на економічні негаразди, він успішний. Нічого нового в цьому бізнесі немає. Це торгівля і розвиток магазину «Венето», фірмового магазину на Чигиринській. Але він сам безпосередньо управляє магазином, він сам займається продажами, сам продає продукцію. І я скажу, що за цей рік, що він самостійно управляє бізнесом, десь вдвічі виросли показники успішності бізнесу. Буває таке, що ви приходите до нього, кажете, ось так от не так робиться, треба ось так. І як він реагує на таку критику? Ви знаєте, поки я не став міським головою, то це відбувалося постійно. Я приходив постійно. Десь ми разом думали над якимись речами, десь я трошки дозволяв собі покритикувати, іноді ми сварилися, було навіть, що ми, по-моєму, пару днів не спілкувалися. Але якби це пройшло, багато речей Андрій врахував, а зараз останні місяці в мене просто не було можливості, я навіть, по-моєму, кілька місяців не мав змоги навіть просто заскочити до нього в магазин там ввечері, скажімо, після роботи. Новорічні свята якраз нагода для того, аби усі сім'ї... Але я цікавлюся результатами продажів, вони постійно зростають, і це дуже добре. Він звітує вам, скільки продано, так ви так молодець. Я цікавлюся, він інформує, так.
Дякую. Нагадаю нашим глядачам, що ви дивитесь програму «Відкритий діалог», і ми спілкуємося з міським головою Сергієм Ударичем. Згадуємо минулий рік, трішечки поговоримо про майбутнє, от стосовно майбутнього року. От ситуація з міською радою, протистояння з секретарем Черкаської міської ради з Радуцьким, воно продовжиться в 2015 році? У мене немає протистояння з секретарем міської ради. Та якщо подивитися, у нього є якісь от особисті образи і так далі, і так далі. Ну, тому давайте, от ви просто уважно постежте і все. Я ж до нього претензій не виставляю. Ну, хотіла людина стати секретарем, вона стала секретарем. Ну, сиди собі тихенько, виконуй свою роботу. Ну, от. Але постійно на кожному пленарному засіданні він якийсь черговий скандал влаштовує. Тому я думаю, що можливо це пройде з віком, можливо порозумніше, можливо зрозуміє, що якби... Тобто, думаєте, це юнацький вік, так? Я думаю, що так, і це якби... Розумієте, таке от буває, коли людина перескакує через кілька щеблів і слабо орієнтується в тому, куди вона потрапила і чим вона має займатися. Коли відбувається процес якогось такого, знаєте, плавного зростання, людина росте, з кожним днем отримує там якісь ширші повноваження, ширші обов'язки і так далі, тоді цей процес, вона поступово набуває досвіду і таке інше. Тут якби відбулося такий високий скачок, стрибок і таке інше. Я думаю, що Олександр Романович, якщо ще попрацює секретарем, то можливо він трохи наб'є собі гулі і набереться досвіду. Зрозуміло. Значить, особливо протистояння нам не чекати, а може і чекати. Сергій Олегович, все ж таки, в одному з останніх інтерв'ю ви так нерадужно описали майбутнє черкащан та і загалом України, так? Згадували про дефолт, який можливий. Невже дійсно все так погано? Я думаю, що якщо не коригувати ті законодавчі акти, які прийняли вночі в бюджетну ніч, то буде погано. Але я сподіваюся, що все-таки це коригування відбудеться. Що робити звичайним мешканцям нашого міста? Тікати? Вибачайте. Тікати не допоможе. Треба, я думаю, в першу чергу покладати надію на себе самих. Працювати тяжко. Якщо ви працюєте на роботі, то працювати з вищою ефективністю. Якщо ви відчуваєте хоч трохи сили починати власний бізнес і розуміти, що доля вашої родини, доля міста і держави залежить тільки від вас. Не очікувати, що хтось за вас вирішить ваші проблеми. Зрозуміло. Я ще раз нагадаю нашим глядачам, що ви дивитесь програму «Відкритий діалог». У нас в студії міський голова Сергій Ударич. Сергій Олегович, все ж таки, от дуже цікаво, в наступному році, от ви багато говорили про проекти, так, дороги, якісь там парки, розвиток. Що буде дійсно зроблено в 2015 році, отак от, якщо загальні напрямки брати? Я готовий з вами говорити на цю тему лише через десь тижнів два, не раніше. Тому що на сьогоднішній день уже розпочинається рік, а ми ще досі не знаємо тих бюджетних показників, за які ми маємо жити. Буквально в останні дні старого року приймалися зміни до законодавства. Вони приймалися так, що навіть депутати Верховної Ради, які голосували, вони не знали, за що голосують. Тому що пройде як мінімум тижнів два, поки ми розберемося в тому, які повноваження у нас нові з'являються, що у нас старого забрали, які фінансові ресурси у нас є і таке інше. Незалежно від цього, я не маю ніяких ілюзій з приводу там наявності якихось особливих коштів у міському бюджеті. Очевидно, що бюджет буде дефіцитним, тому передовсім вважаю, що пріоритетним буде виконання тих заходів, які потребують мало грошей, але які є важливими. Тому будемо намагатися при мінімальному фінансуванні виконувати ті проекти, які місту потрібні. Угу. І вічне питання для Черкас стосовно тролейбусів. Ось нещодавно один тролейбус горів. Чи будуть у нас новенькі тролейбуси, які не будуть загорятися? Дивіться, у нас було кілька проблемних питань. Ми їх поступово вирішуємо. І одне із найболючіших питань ми вирішили буквально в передостанній день року, 30 грудня. Ми
закрили основну заборгованість водоканалу перед Азотом, 35 мільйонів гривень, знайшли можливість вибити з держави різницю в тарифах, те, що держава завинила водоканалу, і цими коштами розрахуватися з Азотом. Я переконаний, що так само ми вийдемо на вирішення проблеми з тролейбусами. Я переконаний, що буквально в першому кварталі цього року тролейбуси, принаймні ті 15, які фізично вже є в Черкасах, вони вийдуть на лінії і почнуть возити черкаських жителів. Будемо сподіватися. Сергій Олегович, у вас є можливість привітати усіх черкащан, побажати українцям щонебудь гарненького у 2015 році? Я ще раз вітаю з Новим роком, і у нас наближається, ну, напевно, одне з найсвітліших свят, свято Різдва Христового. Я хочу побажати напередодні Різдва, коли зійде зірка, зібратися родинами за родинним столом, побачити своїх найближчих людей, смачно і побажати вам куті. Хочу, щоб в цьому році, в 2015 році, у нас не було таких соціальних потрясінь, які ми пережили в минулому році. Я хочу, щоб в цьому році ми здобули впевненість, щоб ми здобули оптимізм. Так він буде непростий. Але головне, щоб ми бачили, до чого наші сьогоднішні якісь негаразди, наше сьогоднішнє затягування пасків, яку ми тут перед собою тримаємо, і до чого ми в результаті дійдемо. Тому бажаю всім оптимізму, бажаю душевної рівноваги, бажаю тепла в ваших оселях і, головне, тепла у ваших душах. Сергій Олегович, дякую вам за привітання. І все ж таки, Новий рік – це подарунки, так? Який ваш найкращий подарунок, який ви отримували під ялинку? Не пам'ятаю. Ну. Не пам'ятаю. У нас в родині якось, розумієте, ну, не заведено робити якісь такі от особливі такі от подарунки під новорічну ялинку. Тобто обов'язково всі отримують подарунки, це обов'язково. Але вони зазвичай не є якимись там надто вичурними чи якимись. Це скоріше такий прояв, ну, уваги, тепла один до одного. Тому не берусь вам сказати, щоб мені якийсь там новорічний подарунок особливо запам'ятався. Ну, телекомпанія «Віка» виявила такий прояв уваги до вас. Ми підготували вам подаруночок один. Можете собі обрати ось там от під ялиночкою. А які? Чому тільки один? Ну, можете два їх взяти. Їх тут чотири. Можете обрати. Ну, візьму найбільший, скажете, що жадіна, візьму найменший, скажете, що скромний. Я візьму цей. Ну, маленький там величезний золотий годинник. Не відкривайте, нехай це буде такою таємницею, а потім скажете, сподобалось вам чи ні. Дякую. Ну що ж, я вам дякую за ефір. Нагадаю, що ви дивилися програму «Відкритий діалог». Зустрінемося за тиждень. До зустрічі. Все добре.